Харківський театр музичної комедії несе світу добро і незабутні, приємні емоції. Не тільки своїми спектаклями, але й святковими концертами, які вже так полюбилися багатьом харків'янам і гостям міста. Голоси солістів театру – це вже ніби візитівка і гордість першої столиці. Тому не дивно, що у День перемоги вони звучали не на звичній театральній сцені, а серед людей. Актори мускомедії заспівали ветеранам Ленінського району «Просто неба». Пісні Другої світової війни нагадували про ті важкі часи, про те, як важко давалася нашим воїнам перемога. Солісти театру мускомедії виконували їх з особливою душевністю. Так, ніби бажали нагадати ними прийдешньому поколінню про цінність миру на землі і шану до ветеранів. Мені впечатлення від празднування Дня Победы в этом году совершенно другие, чем в предыдущие годы. Я много лет уже работаю, я много лет встречаюсь с ветеранами, участвую в подготовке и в проведении всех этих праздников, мероприятий. Но такой глубокой искренности и абсолютно, ну если хотите, другого отношения к этому празднику не было. Люди вдруг ощутили что-то новое, что-то другое, какой-то иной смысл в этом празднике. Наверное, более сильный, чем когда-то. Наверное, не только формальное поздравление друг друга, не только формальное произношение слов с праздником «Поздравляю с Днем Победы, поздравляю», а возникло какое-то понимание того, что такое победа и как она досталась. Вот в полном смысле этого слова я как бы это почувствовала, я даже на себе это почувствовала. То есть совершенно по-другому слушаешь эти песни, слушаешь эти слова. Слушаешь рассказы людей, которые участвовали во всех этих событиях. Дорогая моя, на переднем у нас передышка. Спят в окопах друзья, тишина на крутом берегу. Дорогая моя, поцелуй крепче сынишку. Знай, что вас от беды я всегда отберегу. Я хотел бы пожелать ветеранам, чтобы в нашей стране, в нашей родной Украине, никто никогда не переписал историю, чтобы подвиги моих дедов, наших прадедов, харьковчан, жителей Украины, никогда не были поставлены под сомнение. День перемоги – це, звичайно, свято зі сльозами на очах. Проте у Ленінському районі потурбувалися, щоб у цей день на обличчях ветеранів, крім сліз, була ще й усмішка. І вони не тільки усміхалися, але й затанцювали. Крім пісенних подарунків від театру музичної комедії, ветерани отримали ще один приємний сюрприз від футбольного клубу «Металіст». Сьогодні все-таки день єднання, вчора був сьогодні день, і від лиця футбольного клубу «Металіст» ми хотіли пожелати всім здоров'я, довгих років життя і пригласити ветеранів на футбольний матч, який состоїться вже в цей понеділок проти футбольного клубу «Волынь». Да, ми сьогодні предоставимо ветеранам безплатні білети на западну трибуну, на дуже удобні місця, і ветерани зможуть дуже добре і з комфортом дивитися футбольний матч. День перемоги для солістів театру мускомедії був особливо насиченим. Вони встигли виступити ще й на висоті маршала Конєва, яка для багатьох не тільки місце бойової слави, а пам'ятник легендарним воїнам, які визволяли Харків. Дорогі друзі, від всього нашого великого колективу Харківського академічного театру музикальної комедії розрішите всіх вас поздравити і ветеранів, і дітей війни, і просто харківчан, наших сверстників з цим великим праздником, з Днем Победы. Ми уверены, що скоро в нашій стране буде мир, порядок і все буде хорошо. Щастя вам, здоров'я, уверенності в житті, в завтрашньому дні. Приходите к нам в театр з праздником. Дякую.
ночь коротка, спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Пусть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом. Я как будто бы снова возле дома родного, в этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите вам слово. Сам знаю, о чем. День перемоги – це те свято, яке ніколи не повинно піти в небуття. Ми виховувались на цьому святі, ми знали, що завдячуючи нашим батькам, дідам, наша земля була вільна від фашистів. І я думаю, що не дивлячись на зміни в нашому житті, не дивлячись на різноманітні погляди, День перемоги, він буде з нами, він залишиться назавжди. І я сподіваюся, що в найближчому часі ми будемо відмічати ще один День перемоги, коли Україна стане єдиною, вільною і незалежною. Тому саме на висоту маршала Конєва багато людей приїздять віддати шану нашим ветеранам. День перемоги – це свято, яке живе у серці кожного громадянина. Це і біль, і смуток, і пам'ять, і радість. Це шана тим, хто ціною свого життя приближав до нас це свято, хто подарував нам велику перемогу. І сьогодні ми низько кланяємося ветеранам, які ще поруч з нами. Дай Боже їм здоров'я, хай якомога довше живуть з нами, адже вони, тільки вони можуть передати ту біль, ті історичні факти нашому поколінню. Глядачі від щирого серця дякують солістам театру музичної комедії за проникливі пісні і за те, що шанують минуле. Цей концерт проведений в такій дуже сердечній, живій атмосфері. Безперечно, цей концерт – це дань нашим визволителям нашого краю, нашої Слобожанської землі. Люди, які прийшли на це свято, відчувалася така жива атмосфера, відчувалася радість, відчувалася душевність цього концерту. Безперечно, в такій от атмосфері, на місці бойової слави, розумієте, це дуже добре сприймається. Я рад, що я дожив до цього дня, до 70-ліття великої перемоги, которая досталась народам Советского Союза очень тяжелой ценой. Но вместе с тем, это все-таки великая победа, хотя и с большими слезами на глазах. Трудно представить себе, что было бы со всеми нами, если бы не было достигнуто этой победы. И поэтому можно только радоваться, что мы сегодня имеем возможность отметить эту победу. Я от души хочу пожелать всем харьковчанам всяческих успехов. Сегодня жизнь достаточно трудная, тяжелая, напряженная. Но я думаю, что в ближайшие дни все наладится, в ближайшее время. И Харьков заживет полноценной, так сказать, настоящей жизнью, как заслуживают его жители этого славного города. Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны неведомым, поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, друзья!